сейчас, всем привет! Значит, ну, первый приехал Саня. Всем привет. Саньке, він тільки-тільки сьогодні приїхав. Вчора позвонив, що буде, і сьогодні приїхав. Я вчора вимиряв трубу болгарки. Ну, з цієї сторони не треба пиляти, от вверх. Вверх шрівого пола, оця лінія. Тут не треба, тут у нас впритик, а тут стінку треба, там 5 см по ширині пліти не влізуть, якщо положити якось сюди, то тут 5 см, то я тут теж випиляв. І виходить, що якщо вон глибина штроби, що Саня, зараз от посадочне місто для пліт, оце, якраз оця глибина, і якщо ми теж тут так випиляємо, ця глибина, то буде ровно 4 метри на 2 плити в длину. 4 метри. І оце ми зараз з Санькою. Саня став на ту, я на цю. І довбаю. Приїхав Санька, каже, поможу тобі там те все. Щось не сложилося в нього в житті там у Першотравенській, так що в нього тепер сердечко, половинка свободна. Вже туди не поїдеш? Ні, вже туди ні. Уже туди ні. Ну, каже, що... Електрички не ходять. Каже, що не вийшло там, коротше, щось не зрослося. Буде поки по Харківській області. Так що... Якщо діла. Ось такі діла. Ну, Санька, може, що хоче вам розказати? Ні, нічого не хочу сказати. Приїхати, допомогти. Ну, а чого б ти там не получилось? Та все нормально там, де. А чого ти туди не їхатиму зараз? Ну, чого я не їхатиму? Я не їхатиму взагалі. А, ну, туди ж ти не будеш їхати? Ні, війна. Війна. І паспорт, ти, Саня, там документи переділував. Зробив, зробився за паспорт, буде яке число? 16-го. 16-го місяця, так. Уже новий паспорт, оттуда вийшуть, Саня буде паспорт. І так же ж... Ну, все зараз, паспорт, телефон. Ну, як всегда. Як приїжджаю сюди, постійно телефона не було. Є лишній телефон і хоче Сашку подарити телефон. Працювайте. Я жду. Він жде. Він жде. Каже, що вже все. Той телефон, що він купляв, чи поламався, чи що в нього, коротше, щось там. У воду упав. А, в воду упав, так? Да? Mm. Вот упав. Поэтому не, действительно, може, кого є, бо Саня опять телефона нема. Той сказав, що поки нема телефона, то Саня нормально, а тільки з'являється телефон, Саню починає. Та що попало, ну це взагалі вже, так? Ну, ну да, навіть. Це ти вже там навіть. Ні. Ну як де? Це ти казав мені тоді ще. Я ти телефон брати не буду, тому що в тебе починається переключення житті. Якщо телефон в тебе, знаєш все, в аду, туди-сюди, життя зміняється. Ні. Якщо в Сані з'являється новий телефон, опять оці соцсети, оце все, і воно опять оте в аду, і в бадабу, і, коротше, в нього там пішли знайомці. І нова життя. Нова життя, да. Ну, коротше, Санька, тут поки допомагає, будемо... Займатися самі цим сараєм, а там далі видно буде. Ну так, тому ми почали, і що ж ми його... А, в цьому году ж? Ну, в цьому году і почав. Сані не було 2 місяці, ровно, виходить. Він 18-го уїхав мая, і зараз оце 2 місяці і 2 дні. І опять приїхав. Ну так, промучився там 2 місяці. Без брата. Вроді би казав, що... На сім'ю поїхав. Ну, це таке. Ой, та є так розібратися, як я ще й тих сім'ї. Так що, хто спрашував за Сашка, де він був там, приїхати не міг, там з документами були питання. Зараз у нього вже воно наважується. Приїхав. Доїхав він нормально через Павлоград, з Павлограда на Лозову, з Лозової на Красноград, з Краснограда сюди. Тобто так. Нормально доїхав, електрички ходять, ну правда. Ну правда, сутки прийшли ждати. Ну так. Його поки там підождав, там і воно. Ну добрався. Сьогодні утром прийшов, в калітку постукав. Собаки встретили. Все встретили. Все нормально. Ну а це лишилося трошки. Ну зараз, щоб він дійшов до туди і
І я сюди добавлю. Ну я їй цим допоможу, ти все буде. Я їй цим допоможу. І виходить, ось. Тут, де я випилював штробу, нижня часть лежить на рубероїді. Ось рубероїд. Ну, як і должно бути. На цоколі стіни лежать на кирпичі. Скільки там глибина стане? Та я ж хочу поміряти взагалі. Сантиметрів 8-9, так? 9. Ну, а нам треба, виходить, сантиметрів по 7 сюди, щоб тонуло. Ну, я зроблю чуть товще, ну, щоб пліта хорошо лягла. Де ми там що уберемо потім? Ні, і для розтвору ж місце. І для розтвору, потім позакидуємо, так. Да. Виходить, пліта зайде і це закидаємо. Ну, то есть, так. А на розтвор будемо її ложити взагалі? Пліти? Ні, а зачем? А не треба? Ні, просто положимо, може, де прийдеться ще металічну поскладку, щоб вона ж не грала. А так, зачем? Ми зверху замажемо, воно ж не йде нічого. Ні, я думаю, на розтвор поняв, воно ще не грати. А воно там два реберці тільки лягає. Глянь, отже, пліта. Вона там... Я їх повну. Ну, там же ж, це ж не, це, не пустотіло, що наверху. А тут ми вирішили. Спочатку ми думали заливати старі з бетону, програмувати, залити рігі. А це вирішили, ну вже давно вирішили. Положу два швеллера, зберу в кучу, посередині зробимо опорку. І два швеллера хорошо покрасимо, загрунтуємо і скриємо бітумом. Хватить надовго. Якщо вже вдруг не хватить, там лет 5 чи 10 пройде згніє, то витягнемо ряд пліт, поміняємо швеллер. І постав там. Це не така вже проблема. Мені також пишуть в коментарях, що на 20 голов хватить 12 кубов навоза від початку до кінця. Тобто, якщо 20 голов прокормити до 120-140 кг, то хватить оцієї ями 12 кубов. Ну, глянемо, теж будемо наблюдати раді інтересу, скільки воно. Чи дійсно, якщо так буде, то хорошо. 20 голов запустив, їх убрав, потім викачав, вигнув. Все почистив і заново запустив. Може так і буде. Ну, будемо наблюдати. Ну, 12 кубов це немало, як його. 12 кубов жидкості. Це скільки? 12 тонн, так, да, виходить? Навіть більше не. 12 тонн, яких? Тисяча. Тисяча гривень. Тисяча літрів, виходить. Тисяча літрів, так. Ну, тисяча літрів, тисяча кілограм. 12 тонн навоза, виходить. Ну, водою переміж. Ти думаєш, воно поміститься тут 12 кубів? А я ж заміряв куби, поміряв. Куби я заміряв. 12 кубов. Тут, так? Да. По 12 кубов я міряв ниже, чим вверху. Я все умножив, длину, ширину. 12 кубов. Ну це багато. У нас на сараї три кольца. Ми викачуємо раз у півтора місяця. Більше місяця, а тоді після того, як ми качали... Там 6 кубов, виходить. Там три кольца. Три кольца, і ми після останнього разу, як ти з нами качав, півтора місяця ми викачали. Тобто там просто скільки голов і скільки води в день. І вистачає. Ну 350 літрів вони вбивають в день. Більше. Ми жу там набираємо бак і вечором. Да. І ти бачиш, вистачає, а тут 12 кубов. Так що так. І також, ну, то вже потім як почнемо вище це розбирати, то ми теж будемо постійно показувати. І хорошо, що Саня тут, він поможе витяжки. І саме основне це випилять шифер і витяжки. Помните, там ми тумби ставили. Так і тут. Купити шальовки і самі витяжки. Коротше, так. Ну а так що, нового нічого немає. Работаємо. Зерно, пшеницю, ячмінь, нічого ще не купляли, ще тільки уборка коли починається, тому нічого ще, ну, дзвонять кое-які призваження вже є. Ну, ще місто є вже. Місто наготовили, да, і мішки наготовили, все є. Сашко є допомогти, якщо що так розносить. Он Саня, я, Богдан, Віка. Ще попросимо, є пару чоловік. У Віки знайомі, чого? Казав, прийде допомагати. І гуртом занесе по двом вагонам. Та й Саня каже, я ж казав, що приїду на зерно. Ну от він і приїхав. Ну правда, що там вже він каже, вже все туди не поїде, і дорога далека, і невдобно тут добиратися. Буде тут щось шукати, якісь варіанти по місту.
Поэтому кто там одиноко серце, начинаю. И дивиться давно Саньку. Ну что, може воно, знаєш, як дві репентерації світу. Два окуня, так. Два окуня. Два окунька, де один окуньок повідомив дух, і окуня не вдарено. Все може бути. Коротше, так, друзі. Я думаю, Саня пойде повеселіше, що ж таки, це не то, що я сам там додохаюсь. А бетонну стяжку вскрили два рази ґрунтовкою, перший раз пропитали, другий раз повідомо, ніде нічого не залишиться, раствор крепкий. Ну, це я вчора що пиляв, то пилю припав, а так нормально. Коротше, все, що нового показав, розказав, оце повністю, ну, воно довбежка швидко не йде, звісно, ну, медленно, ну, постепенно. Раствор сильно, ну, сильний. І кирпич крепкий, Саня. Кирпич крепкий. Сейчас, да. Ну і людям буде зрозуміло, що куди вважати плити. Бо в мене спрашивав, куди ви будете вважати плити, типа треба ж заливати. Ось сюди, на цей цоколь. А, вони думали, що ти будеш робити опалубку. Ну, да. Или заливати отак, типу, бетон. А воно зачем? Ми це все бітумом помажемо, а плити ось сюди вже. На ну ти ж ізначально і брав плити по розміру для ну, того, щоб прорізати. Щоб сюди їх втаплювати чуть-чуть, да. Стенка в нас виходить. У півтора кирпича, поэтому мы вот и получается три кирпичика выдавливаем, а кирпичи еще остается. Ну а потом мы все замажем обратно, все так само сделаем. Поставим туда віконце, будет тут нормальный свет и будет нормально. Короче, вот так. Довбається, ну не швидко, звісно, ну довбається, не спіша потихоньку. Ну це ж не на фірмі. Це ж не на фірмі вдома, так, да. Куди нам спішити? Тут а що? Тут... Швільнина пустимо ті, що я з лісниці вирізав, ми їх сюди і пустимо. Вони 0,2 толстостенних швіллера, опорку поставимо, буде нормально. Максимум його заізолюємо, швіллер, щоб не так прогнивав. А, подивимося. Ну я не думаю, що воно згніє. Так. Та ну це бред, що пишуть, там мені даже це. Ні, ну хай на 10 хватить, може і більше. А, ну так. Ну не хватить. Представ, це треба ссати на нього цілий день, щоб його знило. Ну так, воно ж буде спрятане, виходить, де нема щелей. Грає кліти, там вже щелей нема. Ну так. Да. Воно сховане. Ну а це все одно сильно, да? Так? Так сильно воно що вплине на воно. Ну так, да. Ну хто я знаю, подивимося. Ну я знаю, хто положив металічні уголки і нормально робить, проблем ніяких нема. Ну, глянь, чи наскільки хватить. Може, в кого у вас є, що лежать металічні перемички під полами, то напишіть раді інтересу, скільки, що воно робить. Ну, мені один казав знайомий, що на комплексі дуже згниває. Він їздить качати каналізацію, де стоїна яма, і каже, дуже швіліра. Ну, тому що вони не покриті, а ми ж покриємо, хорошо зачистимо, погрунтуємо, помажемо смолою, то тобто нормально буде. Коротше, так. А так що? Ну, добре. Сашко вже тут повеселіє буде трошки. Та все ж таки. Якісь історії розказує, які, що нового, де був, кого бачив. Ну, все таке. Кого не бачив? Кого я ночі мог бачити, десь літа жива. Проверка ж була, тероборона. Була, да, так ми ж темно поняли, він фонарик світить і все. На вокзалі він був, підійшли до нього, провіряли документи, все, вроді би, нормально. Саня все показав, все. Ні, ну документи є, то сірокопії всі. З рандомата і все таке. Саня ніде не ховається, так що там, щоб не писав, де він ховається. Він стоїть на учоті, в воєнкоматі, все нормально. Позовуть його по необхідності, сказав, так, Саня? Так, сказав, якщо треба буде, Санька. Маяк не. Ну, позвонить. Да. Так, а так, що там пишуть, ховаєте, що ви не йдете, ніхто нікуди не ховає. Ніхто не бере нас, ну, хватає людей, я ось сьогодні общався з ними, кажу, а пойдете в армію, він каже, ні, каже, хватає людей, дуже багато, навіть лишніх багато, поняв? Ну, я ж кажу, так. Да. Ні, то пишуть із Росії, що ви ховаєте, як наші шукають, ви це, знаєш. Ні, ну це бред, так, да, пишуть, що ви да. Не ховаєтесь, типа, ну, да. Ні. Дело в том, что людей дуже хватає и чересчур хватає. Так что такі дела, друзья.
Ну, показалось, що як. Ну, отак ми з Санькою добре. Давайте покажемо, як добре з Санькою.